Доброго вечора, як завжди у цей час. Вас вітає вся наша команда інформаційників у студії Наталія Якобсон. Розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку стисло про головне. 2 роки 3 мільйони гривень. У Миколаєві відкрили акушерсько-гінекологічне відділення європейського рівня для вагітних і породіль. Взагалі, безпечне материнство у жінок з патологією, воно може бути тільки при допомозі медицини. 240 кілограмів незаконної зброї принесли миколаївці до поліції в ході місячника добровільної здачі. Усі нелегальні обрізи та нунчаки з кастетами відправили до плавильної печі. Сьогодні ми стали свідками загрузки для спалювання зброї, яка надійшла до ГУНП Миколаївської області протягом 3 кварталів 2017 року. З Франкфурта до Миколаївського зоопарку. У зоосаді з'явився гривистий вовк Клаус. А далі про ці та інші події докладніше. Європейські умови для вагітних та породіль у Миколаєві. В обласній клінічній лікарні після капітального ремонту відкрили оновлене акушерсько-гінекологічне відділення. Структурний підрозділ розрахований на надання медичної допомоги вагітним та породіллям із патологіями. Це миколаївське відділення відкрили ще 30 років тому, і воно не було розраховане на прийняття пологів. Після капремонту та придбання нового медичного устаткування лікарі можуть забезпечити контроль за усіма етапами вагітності пацієнток. Це хворі жінки, і не приходиться думати про те, що діти будуть абсолютно здорові, їм потрібно допомагати. Взагалі, безпечне материнство у жінок з патологією, воно може бути тільки при допомозі медицини. Тобто вона повинна по-особому, вона ведеться, ця жінка, по-особому винашує. Капремонт виконали коштом обласного бюджету. Загальна вартість робіт та нового устаткування – понад 3 мільйони гривень. 2 роки цей проєкт не був реалізований. Але сьогодні ви бачите, що все ж таки, коли є порозуміння і з виконавчою гілкою влади, і з депутатським корпусом, коли є одна мрія, то вона може реалізуватися. Я рада, що для жінок створюються такі умови. Акушерсько-гінекологічне відділення розраховане на 50 пацієнтів. Серед кабінетів – індивідуальні палати для вагітних та породіль, маніпуляційні, операційні блоки і пологові зали. Всередині кімнат – нове устаткування, деяке для нашого регіону унікальне. Так, наприклад, сучасні пологові крісла трансформер єдині у Миколаївській області. Знаходяться в родзалі під наблюдением або на каталці, або на кровати. Ну, в будь-якому випадку, неудобне положення. Тут накриваємо. Жінка вже в удобному для себе стані знаходиться під наблюдением врача. Після чого вона із родильного залу переводиться в палату. Оскільки відділення розраховане на пацієнток із різними типами захворювань, особливу увагу приділили оснащенню операційних та зниженню ризику виникнення ускладнень під час медичного втручання. В такому положенні відбувається, як правило, параскопічна аспірація. Це дуже удобний, сучасний стіл, який дозволяє працювати, виконувати практично всі функції. Я 20 років працюю в акушерстві, але я ще не бачив ні разу стільки обладнання і такого качества в одному місці. Скажем, первый раз в жизни я вижу вот эти кровати-трансформеры, я только слышал о них. Очень, очень хорошее оборудование, прекрасно. Я думаю, что будет все работать так, как оно должно в полном объеме. Наразі медики завершують останні підготування. Офіційно відділення запрацює за тиждень. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Верховна Рада заборонила встановлювати загальнобудинкові лічильники газу без згоди мешканців. За прийняття відповідного законопроекту проголосували 325 народних обранців. У той же час у Миколаєві міська рада затвердила нову програму зі встановлення індивідуальних приладів обліку. На її реалізацію депутати запланували 104 мільйони гривень. У 2017 році в Миколаєві газовики встигли встановити 250 загальнобудинкових лічильників газу, а планували майже 500. Та частину з них не змогли поставити через спротив мешканців деяких багатоповерхівок. Люди чатували на подвір'ї по декілька тижнів. Не хочу платити за кого-то, хочу платити тільки за те, чим я користуюсь. За воду, которую я пользуюсь, за газ, который я пользуюсь, а за остальное я не хочу платить. Людей хвилювало, що сплачувати доведеться більше, якщо встановлять загальнобудинковий лічильник.
Если бы мне не помогали дети, я бы абсолютно не могла существовать. У нас пенсия меньше, чем коммунальные платежи. Нагрузка на детей. Цим жителям все ж таки вдалося не допустити встановлення лічильника. А ось мешканці іншої миколаївської багатоповерхівки протистояти монополісту не змогли. Люди кажуть, тепер доводиться платити і за той газ, якого не палили. От у мене чайник може горіти один раз в три дні. Я поставлю чайник, або якусь кастрюльку приготовлю якусь собі їду. Чому я повинна платити за тих людей, які взагалі я не знаю, хто вони пользуються цим же газом, як і я. Я одна живу, мені достатньо от чайника. Від 2018 року такі несправедливі розрахунки мають стати поза законом. Адже відтепер встановлювати газові лічильники на багатоквартирні будинки без згоди мешканців не можна. Таке рішення ухвалив парламент. До того ж, газові компанії не мають права припиняти газопостачання в будинки, мешканці яких відмовилися від загальних лічильників. Закон каже, продаж газу без обліку з 1 січня забороняється. І у разі, якщо газова компанія не поставила лічильника, на неї буде накладений штраф. На неї. Звичайно, будь-яка газова компанія скаже, а чому я буду платити штраф? Я зараз буду ставити будинковий лічильник. А якщо ви, люди, в багатоквартирному будинку відмовляєтесь від будинкового лічильника газу, ми вас просто відключимо. Того ж дня і Миколаївська міська рада затвердила нову програму встановлення індивідуальних лічильників газу. В ній передбачені 500 багатоповерхівок, квартири яких потребують приладів обліку. Передбачається дана програма на 2 роки, на 18-19 роки. Загальна сума, яка передбачається програмою, 104 мільйони, із них 60 мільйонів з міського бюджету, 30 мільйонів державний бюджет і 14 мільйонів інші джерела, не заборонені чинним законодавством. За рахунок даної програми планується встановити близько 26 тисяч індивідуальних приладів обліку газу. Загальнобудинковий лічильник може бути встановлений лише за згодою співвласників будинку. У разі їх відмови вимикати газ заборонено. Якщо ж людина самостійно встановила лічильник, надавач послуг протягом року має компенсувати витрати. Це ж стосується і приватних будинків. Компенсація відбуватиметься за рахунок тарифів на розподіл природного газу. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Один воїн Збройних сил України загинув, ще два військовослужбовці отримали поранення. Такі наслідки – протистояння за минулу добу в зоні проведення антитерористичної операції. Адже незаконні збройні формування і надалі гатять по позиціях Збройних сил України з великокаліберної зброї. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Луганському напрямку у другій половині доби у бік наших захисників біля Кримського стріляв ворожий снайпер. А близько опівночі довкола цього населеного пункту бойовики відкрили вогонь з мінометів різних калібрів. З гранатометів і великокаліберних кулеметів загарбники порушували перемир'я на підступах до Світлодарська. На Донецькому напрямку найгарячіше було неподалік Пісків. Загалом минулої доби російсько-терористичні війська 16 разів порушували режим тиші. За потреби українські воїни давали агресору адекватну вогневу відповідь. Як поводитися зі зброєю та надавати першу медичну допомогу пораненим бойовим товаришам? На базі навчального центру ВМС, що у Миколаєві, відбулися дводенні інструкторсько-методичні заняття. Про це докладніше в сюжеті наших колег Стерка Бриз. В ході занять присутнім було представлено основні форми проведення загальновійськової підготовки, які зараз застосовуються до новобранців, а також навчально-матеріальну базу, що є у навчальному центрі ВМС та на полігоні «Широкий лан». Згідно програми загальновійськової підготовки, з молодим поповненням проводяться теоретичні та практичні заняття. На початках своєї військової служби кожен боєць має засвоїти ази певних дисциплін, зокрема поводження зі зброєю, виконання бойових вправ і основи тактичної медицини. Для підвищення якості проведення занять, а відтак і рівня підготовки новобранців, цього року з держбюджету на потреби військового флоту було виділено значні кошти – понад 16 мільйонів гривень. Для загальної військової підготовки в цьому році ми закупили полігонне обладнання, це радіокеровані мішені, це відповідні так називаємо гонги, також закупили пінбольне обладнання для проведення тактичної підготовки, є обладнання для проведення занять з тактичної медицини, плюс для підготовки системи БАС теж саме було закуплено горне обладнання, тобто дуже багато, і в цьому році ми закупили відповідні мультимедійні тіри, які зараз є в навчальному центрі для проведення занять з
стрілецької підготовки. Навчально-матеріальна база допомагає більш якісно готувати військовослужбовців за програмою загальної військової підготовки, мають більш кращі результати, ніж були під ці навчально-матеріальні бази. Освоївши програму первинної військової підготовки та склавши відповідні заліки, новоспечений військовослужбовець прибуває до бойового підрозділу для проходження подальшої служби. Під час повсякденної діяльності командування цього підрозділу оцінює рівень знань та навичок, отриманих людиною в навчальному центрі. Користуючись нагодою, під час перебування у навчальному центрі ВМС, командири військових частин висловили свої зауваження та побажання щодо організації загальновійськової та фахової підготовки керівництву навчального закладу. Ми являємось як навчаємо особовий склад, а роботи, служити військовослужбовцям на кораблях. І хотілося б почути, що хочуть командири кораблів, командири бойових частин від військовослужбовця, який закінчив підготовку в навчальному центрі та для подальшого проходження служби приходить до них бойову частину, військову частину. Знайшли порозуміння, є зворотній зв'язок, вже розпочалась робота щодо коригування програм підготовки. Тож, невдовзі інструкторсько-викладацький склад навчального центру ВМС введе певні зміни в проведення практичних занять, що дозволить більш якісно підготувати молоде поповнення до подальшої служби, а молодим фахівцям опанувати нову посаду. Віртуальний скандал у соціальних мережах. Миколаївські користувачі активно обговорюють зібрані на лікування травмованих у ДТП Владислави та Ганни Новікових понад півмільйона гривень. Кажуть, нібито родичі постраждалих, попри отриману від людей допомогу, не платять за необхідні медикаменти. Тож, аби спростувати цю інформацію, у п'ятницю мати 32-річної Владислави запросила на зустріч журналістів. Докладніше про це Олександр Гордієнко. Понад 20 днів реаніматологи Миколаївської лікарні швидкої допомоги борються за життя Владислави Новікової. Говорити о прогнозах я до сих пор не буду, тому що, опять-таки, як нейрохірург, не як головний врач, можу сказати, що такі болі крайне нестабільні і прогноз може змінятися дуже часто. Але основний упор зараз йде на інтенсив, на медикаментозну терапію. Відкриту черепно-мозкову травму жінка отримала внаслідок ДТП. 30 листопада на пішохідному переході її разом з трирічною донькою збив автомобіль. Тепер щодоби на лікування Владислави потрібно від 6 до 8 сотень гривень. Це при тому, що держава виділяє на одного пацієнта трохи більше 30 гривень. Многие люди меня спрашивали до сих пор, что по социальных сетях была информация, что собрали достаточно большую крупную сумму денег. Мы до понедельника этой недели от этой суммы на медикаменты этой больной не видели ни копейки. Саме заява Олександра Дем'янова про відсутність фінансової допомоги у лікуванні з боку родини і сколихнула соціальні мережі. За той час, що жінка і її донька знаходяться в лікарнях, на спеціальний банківський рахунок від небайдужих людей надійшло приблизно 650 тисяч гривень. Рідні підтверджують, гроші є, але кажуть, медики їм рахунки не виставляли. Мы же не знали, больница нам БСМП сказали, что больница все оплачивает, что не нужна от нас такая помощь. А оказалось, что они собирали списки. Ну, никто нам это не говорил. Боже мой, мы бы оплачивали с самого начала, как и оплачивали с самого начала, с первого дня, с 30 числа вечера. Наталя Довганенка каже, гроші витрачала дуже обережно, бо збирає на реабілітацію доньки та онуки. Втім, аби в подальшому уникнути будь-яких звинувачень, надходження та витрати коштів зроблять прозорішими. Подано звернення до Приватбанку, в яких не відкритий рахунок. Вони роблять велику виписку по кожному надходженню, по кожним витратам. Це буде все-таки, досить такий великий об'єм, тому це потребує певного часу. Хочу зазначити одне, що всі кошти, які були зараховані, які будуть зараховані, будуть витрачені на лікування цих людей, які постраждали. Трирічна дочка Владислави Ганна наразі перебуває в обласній дитячій клінічній лікарні. Її стан також залишається тяжким, але з реанімаційного відділення її вже перевели.
Динамика незначительная, положительная есть, но говорить пока о каких-то перспективах на будущее, о восстановлении ребенка очень сложно. Слишком тяжелое состояние, и поэтому только время покажет о том, как это все будет развиваться в дальнейшем. В будь-якому разі у обох постраждалих дівчат попереду довгий шлях лікування та реабілітації, який також потребує чималих коштів, зазначають медики. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві кронують тополі і платани. Одразу 6 дерев зарізали у дворі, мешканці якого зверталися до департаменту ЖКГ ще навесні поточного року. Високі дерева, які знаходяться в аварійному стані, обрізають фахівці гірничо-рятувальної служби. Кронування проводять як часткове, так і повне, в залежності від стану рослини. Були составлені акти на кронацію дерев заводського району. З заводського району звернулися з просьбою допомоги, допоможем убрати ці дерева. Ми убрали раз, два, три, чотири, п'ять. І шесте, то, яке було упавше ще при непогоді. 28 листопада в цьому ж дворі за адресою вулиця Шосейна, 58, через сильні пориви вітру на багатоповерхівку впала стара тополя. Тоді мешканці будинку були обурені, адже раніше вже неодноразово звертались до департаменту житлово-комунального господарства з приводу аварійних дерев. Реакції чекати довелось майже місяць. Та місцеві жителі кажуть, обрізати тут потрібно не 6, а значно більше рослин. Ми вже писали заявлення, писали все, але ніхто ніякої реакції. А там такі ветки, що страшно під ними проходити. Наверно, ждуть, поки кого-то привалять. Дуже добре, що вони почали спилювати. Давно було пора спилити, тому що поки, бачите, не упало і ніхто нічого не робив. Фахівці гірничо-рятувальної служби пояснили, обрізають суто ті дерева, на які мають акти, чіпати інші не мають права. Валентина Гурова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Кастети, обрізи мисливських рушниць, пневматичні пістолети. У рамках місячника добровільної здачі зброї миколаївські правоохоронці вилучили і утилізували понад 300 знарядь для нападу і оборони. Протягом 9 місяців із незаконного обігу правоохоронці вилучили 344 одиниці зброї. Зокрема, багнет-ножі, кастети, нунчаки, пістолети, гвинтівки, револьвери. Після завершення місячника добровільної здачі зброї та судових розглядів речові докази передали на зберігання. Вони підлягають знищенню. Утилізують зброю декілька разів на рік під наглядом спеціальної технічної комісії. Знищення відбувається у цеху державного підприємства. Цього разу в печі заводу розплавили 240 кілограмів. Сьогодні ми стали свідками загрузки для спалювання зброї, яка надійшла до ГУНП Миколаївської області протягом трьох кварталів 2017 року. Це гладкоствольна, нарізна, газова, травматична, кастети, дубинки та саморобні пристрої для стрільби. Миколаївські правоохоронці нагадують громадянам, незаконне зберігання зброї, боєприпасів, вибухівки – це злочин, який карається позбавленням волі строком до 5 років. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські рятувальники продовжують інформувати молодь про правила пожежної безпеки під час зимових свят. Цього разу надзвичайники зустрілись із учнями 7-9 класів загальноосвітньої школи номер 60. Балкон, да, вы не можете позвонить, вы можете позвать людей, которые находятся на улице и сообщить о том, что пожар. Вы не можете выйти через входную дверь. Это тоже способ реагирования во время пожара. Вогнеборці розповіли підліткам про те, як слід поводитись під час пожежі. Нагадали, що найважливіше – не панікувати. Потушили ви, не потушили – це все хорошо. Но лучше 10 раз удостовериться, що передзвонити, перепитати, чим потім, не дай Бог, буде повторне возгорання. Аби потренуватися викликати пожежних, школярі зателефонували до служби порятунку 101. Щоб свята дійсно були святами, треба дотримуватися правил пожежної безпеки. Тоді кожна родина зможе відчути це свято у себе вдома. І зрозуміло, що наші діти потребують,
щоб з ними була проведена профілактична робота. Їм дуже приємно, коли бесідами займаються не просто класні керівники, вчителі, предметники, а коли приїжджають фахівці. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Поєднання класичних та сучасних традицій японського письма у Миколаївському обласному музеї імені Василя Верещагіна відбулось відкриття виставки «Неокаліграфія. 15 іерогліфів українського автора Богдана Пархоменка» презентували у рамках Року Японії в Україні. Самого автора на виставці не було, адже Богдан Пархоменко живе в Японії. Там і навчився каліграфії. Виставка складається з двох проєктів – «Слово року», роботи, які характеризують життя Японії, та «Неокаліграфія» – це новий погляд на японське письмо українського автора. Оснований на класичних канонах каліграфії іскусства, але подача, як ви бачите, дуже стильна, європейська, і починає від матеріалів, які використовувалися для каліграфії, до оформлення картин, до бумаги – це все його розробки і його ідеї, які він виплощає. Серед містян знайшлось чимало поціновувачів японського мистецтва. 18-річний Дмитро вивчає дизайн графіки, тому й зацікавився, коли почув про виставку неокаліграфії. Сам хлопець більше полюбляє писати тварин та людей, вигадувати для них незвичайні образи. Проте вважає роботи україно-японського каліграфа гарним прикладом для наслідування. Интересные линии, формы и сочетание цветов особенно привлекает то, что это не просто ручка либо линер-маркер, а иссыпано как бы песком, то, что делает очень сложный процесс создания. Миколаївський історик Євген Горбуров каже, в японських іерогліфах Богдана Пархоменка відчувається українське походження автора. Я думаю, звісно, ігрою красок, він десь і підчеркує ментально свою, підчеркує, що автор непосредственно наш з вами соотечественник українець. Виставка музею імені Василя Верещагіна триватиме до березня 2018 року. Організатори розповідають, в Японії є традиція обирати іерогліф року. За прикладом японців, українці в січні визначать слово 2017 року. Поки що лідирує мужність. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І колекція Миколаївського зоопарку поповнилася на ще одну рідкісну тварину. З німецького міста Франкфурт привезли гривистого вовка. Подивившись на цю тварину, так і хочеться сказати – ні, це щось інше, але ж ніяк не вовк. Довгі ноги, руди окраси, чорна грива. Нового мешканця зоопарку звати Клаус. Три доби знадобилося, аби попри негоду, що вирувало в Європі та деяких областях України, привезли звіра до Миколаєва. Приїхали, ми були дуже тому раді, всі чекали. Выгрузили этого замечательного зверя, он не хотел выходить из клетки сразу, хочу сказать, что он уже в ней обжился, все родной запах, родные стены, а тут пришли люди, начали его просить выйти, он не хотел, ну, в общем, с трудом, но все-таки удалось его уговорить. Як розповіли працівники зоопарку, тварина поступово адаптується. Зараз вовк на карантині. У спеціальному відокремленому приміщенні пробуде місяць. Опісля його випустять у вольєр. Вид проблемний, непростий в содержанні. Цим животним потрібне пространство, їм потрібен маціон. І у них достатньо складний раціон. Вот. В природі гривистий вовк сіяден. Він з'їдає і рослинні корми, і животне, що знайде. Гривисті вовки – представники фауни Південної Америки. Любителям пригодницької літератури вони знайомі за романом Жюля Верна «Діти капітана Гранта», де нападають на учасників експедиції. Тварина ця рідкісна, та в Миколаївському зоопарку знають, як з ними поводитись. Гривистые волки в нашем зоопарке содержатся уже давно, где-то с 80-х годов. У нас большой опыт содержания этих животных, много животных через нас прошло. Они у нас и размножались, ну, жили, умирали, размножались. У нас есть опыт искусственного выкармливания молодняка гривистых волков. Вот. У нас, вот, видите, построены два больших вольера. Над умовами утримання ще працюватимуть. Кожна тварина вносить свої корективи. А от працівники зоопарку вже побачили в приїзді вовка Клауса певний символізм. Клаус, ви ж знаєте, Санта-Клаус, це прозвався імені Ніколаус, тобто Ніколай. Тобто можна сказати, що його звуть Ніколай, цього волка. І він приїхав в Ніколаїв, і він їхав іменно в день Святого Ніколая к нам в город. Він приїхав накануні Года собаки. Он огненно-рыжий такой. Ну, в общем, очень надеюсь, что для зоопарка это будет хорошим, и для города хорошим признаменованием.
Наступного року в Миколаївському зоопарку очікуватимуть на пару для Клауса. Координатори європейської програми з розведення рідкісних тварин вже підшукують варіанти. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це всі новини, якими ми хотіли з вами сьогодні поділитися. На цьому наша інформаційна служба не перериває своєї роботи. Ми продовжуємо відстежувати найцікавіші події, які відбуваються в місті області, щоб першими вам про них розповісти. Лишайтеся з нами та приємних особисто вам звісток.